Доброго вечора. В ефірі Суспільного мовника ЮА «Поділля» – підсумковий випуск новин. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Далі коротко про головні події цього дня. Хвилиною мовчання та покладанням квітів у Хмельницькому вшановували пам'ять героїв Небесної Сотні та загиблих учасників антитерористичної операції та операції об'єднаних сил. Теплові мережі у Шепетівці місцеві депутати передали на баланс місту. Летичівський ліцей став одним з перших автономним розпорядником коштів у місцевій ОТГ. Хвилиною мовчання та покладанням квітів у Хмельницькому вшановували пам'ять героїв Небесної Сотні та загиблих учасників антитерористичної операції та операції об'єднаних сил. Як вшановували героїв напередодні Дня захисника України, бачила наша знімальна група. О 9-й ранку на мітинг з нагоди Дня захисника України на Майдані Незалежності в Хмельницькому зібралася громада, щоб вшанувати загиблих захисників. Квіти до меморіальної дошки пам'яті бійців Героїв Небесної Сотні та учасників антитерористичної операції операції об'єднаних сил поклали родичі загиблих, громадські діячі, військові, рятувальники, голова обласної ради, депутати, керівники обласних та міських департаментів і служб, Хмельницький міський голова. О 10-й годині всі зібралися на кладовищі мікрорайону Ракове в Хмельницькому. Тут, на Алеї Слави, поховані 30 бійців, які віддали життя у боях на сході України чи померли від отриманих поранень. Перша могила з'явилася в серпні 2014 року. В ній лежить 43-річний Володимир Величко. Остання могила насипана 21 липня 2019-го. В ній похований 28-річний Богдан Бігус. Його могилу та ще трьох бійців Миколи Неживого, Володимира Коваля і Андрія Вільгуша сьогодні освятили. Дочка Володимира Коваля Каріна розповідає, батько був командиром відділення десантно-штурмової бригади і не дожив одного дня до ротації і повернення додому. 9-го, 10-го він мав виїжджати в відпустку сюди, на Хмельницький, тому що в мене мало бути 19 травня весілля. І він ідеальний, кращого немає. Батько 31-річного Андрія Вільгуша Володимир каже, до нього приїжджали побратими Андрія та дякували, що всі вони залишилися живі завдяки своєму командиру Андрію Вільгушу. Промзон Авдіївка, він був командиром заводу і снайпер. Він отримав тяжку травму голови, контузію. І після цього зупинилось серце. Священики православної греко-католицької та римо-католицької християнських церков відслужили панахиду за всіма загиблими героями російсько-української війни. Військовий капелан Андрій Дурдас, на грудях якого відзнаки, говорити про те, як перебував на війні, та про нагороди не хоче. Священик розповів, на фронті йому, як всім, було страшно. Та, каже, мусив триматися і підбадьорювати бійців, щоб не падали духом. Як тривога, то до Бога всі. Тому самі такі тяжкі минути, навіть те, що з ними присутній капелан, військовий священник, для них це вже є якби якась підтримка. Зі слів капелана, він та ще 8 священиків усіх християнських конфесій, які у Хмельницькому, створили раду капеланів. До них можуть звернутися військові, теперішні, колишні і їхні родичі за порадою і духовною підтримкою. Хмельницький міський голова Олександр Семчишин повідомив, усі видатки на поховання та встановлення пам'ятників загиблим хмельничанам компенсують з бюджету міста. Беремо всі витрати, пов'язані з похоронами, матеріальну допомогу передбачаємо для сімей загиблих героїв. Світлана Поробок, Андрій Гуменний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Військова еліта Української революції 1917-1921 років. Під такою назвою до Дня захисника України та свята українського козацтва сьогодні презентували виставку в Державному архіві Хмельницької області. Про це розповів начальник відділу архіву Юрій Олійник. За його словами, виставка створена на матеріалах Українського інституту національної пам'яті. Зокрема, представлено портрети відомих військових діячів тієї епохи, котрі мали дотичність до Поділля. На виставці є портрет відомого військового діяча Петра Болбочана, уродженця Хотинщини, який створив українсько-запорізький полк, який активно воював у складі української дієвої армії і захищав тодішню Україну від зазіхань більшовиків і зазіхань Денікіна. На виставці також представлені портрети жінки-старшини Христини
Сушко, яка створила військовий госпіталь і лікувала поранених бійців української армії. Взагалі виставка унікальна тим, що на ній зібрано, в ній зібрано портрети, ще раз наголошую, військових діячів, які мали досить високу популярність в українській армії, в суспільстві. Благодійний ярмарок на користь поранених на Сході українських бійців влаштували в Солобковецькому закладі загальної середньої освіти перших-третіх ступенів Ярмолинецького району. Голова учнівської ради Дарина Маховей каже, ідея торгувати домашньою випічкою та передавати гроші захисникам спала ж самим школярам 4 роки тому. А вчителі та батьки ініціативу підтримали. Цього разу в Солобковецькій школі це четвертий благодійний ярмарок. Благодійний ярмарок проводять на великій перерві, яку подовжили на 10 хвилин. За півгодини школярі встигають все продати, купити і з'їсти. Виручені кошти будуть йти для воїнів АТО або ж на інші благодійні мети. Четвертокласниця Софія принесла на ярмарок півники на паличках, які виготовляла, каже, разом із мамою. Цукерки продає по 5 гривень. Учителька Софії Людмила Салій розповідає, ціну за домашні солодощі діти правлять самі. Такий тортик, наприклад, 15 гривень, є яблука запечені по 10 гривень. І тут я бачу, торгу немає, тому що це все йде в благодійний фонд. Ми коли були в першому класі, ми тоді взяли перше місце, і ми тоді більше 500 гривень торгували. Найбільше випічки на ярмарок принесли молодші школярі. Найбільшу участь беруть учні молодших класів. Взагалі, нас дивує, наскільки вони активні, тому що долучається більша частина класу. Директорка школи Наталія Ткачук каже, організувати такий ярмарок запропонували школярі з учнівської ради. Вони ж вирішили віддавати гроші бійцям-землякам. Якщо ми передавали на якийсь відповідно там фонд, діти чомусь не хотіли. Захотіли передавати особисто в руки людині, яка потребує цієї допомоги. І от так сталося, що у Дунаївця хлопчини відорвали руки і ноги. І перша така ярмарка була, гроші вилучені на ці ярми, передали цьому хлопцеві. Він був дуже задоволений, і діти особисто передавали, зустріч була. І тому вирішили кожного року робити такі ярмарки. Зі слів директора школи, кожного року виручають до 8 тисяч гривень. Кому передадуть гроші цього разу, визначаються. Зараз має під'їхати голова ветеранів АТО в Ярмолинецький район і сказати, хто саме потребує такої допомоги. Директор каже, в школі влаштовували різні благодійні акції на підтримку бійців на Сході. Ліпили вареники, робили голубці та переправляли на фронт. За її словами, і діти, і батьки долучаються активно. Світлана Поробок, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Теплові мережі у Шепетівці місцеві депутати передали на баланс місту. За таке рішення обранці сьогодні проголосували на позачерговій сесії міської ради. Міський голова Михайло Полодюк каже, одна з причин засідання – це виконання судового рішення щодо передачі комплексу теплових мереж від керівництва Шепетівка Енергоінвест у комунальну власність. Нагадаю, вчора, 10 жовтня, майно, яким розпоряджалася місцева теплопостачальна компанія Шепетівка Енергоінвест, примусово опломбували. Про це повідомив заступник начальника відділу Державної виконавчої служби управління юстиції Хмельниччини Андрій Кіт. За його словами, у керівництва Шепетівка Енергоінвест вчора закінчилися 10-денний срок добровільної передачі майна місту. Як відбувалося опломбування центральної котельні та чи буде місто з теплом, дізнавалась Анастасія Збродова. Державні виконавці з представниками міської ради у центральній котельні Шепетівки, де знаходиться адміністративний офіс теплопостачальної компанії «Шепетівка Енергоінвест», передали майно у комунальну власність. Ви порушуєте наші права на господарську діяльність, перше. Друге, призводите до змушених прогулів працівників. Третє, ви ставите під загрозу початок опалювального сезону. Четверте, що саме головне, я є матеріально відповідальною особою, тут теж люди присутні, які також несуть відповідальність за певні свої сектори і об'єкти. Що значить вийдіть, а потім будемо рахуватися? Ви повинні були в 10-денний термін передати майно. Вам були направлені листи і склад комісії. Приїжджала комісія, ви відмовилися це робити. Тому ми звернулися, як виконавчий орган, якому належить майна, до виконавчої служби, для того, щоб вона вчинила свої дії згідно закону України. В нас є рішення суду, яке набрало законної сили і на сьогоднішній день є чинне. Відповідно до Конституції його мають виконувати на всій території України і всі громадяни. Я прошу на даний момент почати виконання зазначеного
оголошеного рішення і в добровільному порядку звільнити приміщення, в якому ми знаходимося. Працівники теплопостачальної компанії «Шепетівкоенергоінвест», зокрема адміністративного приміщення, відмовлялися залишати робочий кабінет. Пояснювали тим, що бояться втратити роботу. Ми на даний момент виконуємо рішення суду лише щодо звільнення приміщення. Вас ніхто не звільняє ні з посад, ні з роботи. Матеріально відповідальна особа за всю комп'ютерну техніку в офісі. Ви особисто даєте мені гарантію, що нічого не пропаде. І через деякий час мене до суду не викличуть, і я не буду комусь винна велику суму грошей за цю техніку. Все майно, яке ви мені залишається... даєте цю гарантію? Я все майно, яке залишається в приміщенні, воно передається на відповідальне зберігання представнику міської ради. Після двохгодинних перемовин та штовханини Державна виконавча служба з комісією передачі майна опломбували усі адміністративні приміщення та на території. У теплопостачальної компанії працювали більше 90 працівників. Тепер, каже член комісії по передачі майна Віталій Биков, вони можуть залишатися на своїх робочих місцях, але під керівництвом міської влади. Звільнять трьох керівників. Куди мені йти далі на роботу працювати? У мене дитина маленька, я сама. Має бути звернення підприємства, яке хоче, щоб до них працівники перевели. Друге, згода керівника, звідки перевести, вона є. І третій шаг, людина пише заяву, особисто заяву пише на переведення. Теплопостачальна компанія «Шепетівкоенергоінвест» перед «Нафтогазом України» заборгувала 78 мільйонів гривень. Про це каже шепетівський міський голова Михайло Полудюк. Додає, рішення про початок опалювального сезону вже прийняте, але не по всьому місту. Воно стосується тільки котелень модульних, це дитячі садочки, школи і медичні заклади. Всі ці заклади у нас, окрім однієї школи-інтернату, знаходяться на модульних котельнях і практично зараз вже опалення триває протягом тижня. Як мені повідомили ті, що оглядали поверхнево зараз котельні, що на деяких котельнях відсутня електроніка, апаратура. Вона познімана, там одні провода. Ми будемо це все актувати. І, відповідно, я не зможу вам точно сказати, саме в який день розпочинається опалювальний сезон. Рішення ми приймаємо своєчасно, а от запустити котельню, я думаю, будуть деякі проблеми. Крім центральної котельні, держвиконавці опломбували увесь тепловий комплекс з 18 об'єктів. Анастасія Збродова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Ліцей номер 1 у селищі Летичів одним з перших став автономним розпорядником коштів у місцевій ОТГ. З 2016 року він є опорним освітнім закладом у громаді, каже виконувачка обов'язків директора навчального закладу Валентина Боднар. Подробиці у сюжеті Лесі Боровець. Летичівський ліцей номер 1 був одним з перших, хто взяв участь у проєкті Кабінету міністрів щодо утворення в ОТГ опорного закладу, розповідає виконувачка обов'язків директора ліцею Валентина Боднар. Додає, створюють всі умови, аби учні ліцею селища мали можливість здобувати знання на рівні шкіл обласного центру. Діти мають можливість працювати на лабораторних, практичних роботах, мати достойне обладнання і відповідно тому вони краще здають зовнішнє незалежне оцінювання. Ну, ми мали 44 випускники, всі з них поступили до вищих навчальних закладів цього року. І серед них були і учні сільських шкіл, які до нас приїжджали з сільських шкіл і навчалися. Всього навчається 993 учні, з яких 36 учнів навчаються в козачківській філії, всі інші в опорному закладі. 1 жовтня вони стали розпорядниками коштів 3-го ступеня, що передбачає витрачання коштів безпосередньо на утримання свого апарату, каже Валентина Боднар. При нашій школі створений інклюзивний центр об'єднаної територіальної громади Летичева і взагалі Летичівського району. Там навчаються, дають допомогу тим дітям, які мають особливі умови, тобто діти хворі, яким потрібно особливі умови для навчання і виховання, тобто корекційна робота. З вересня у ліцеї функціонують локери, тобто індивідуальні скриньки для особистих речей, встановлені за грантові кошти. За підтримки громади у школі з'явився новий спортивний майданчик та розписана з самчиківським розписом їдальня з лінією швидкого харчування. Вона може розмістити 150 дітей. Ціни доступні, страви свіжі, каже комірник їдальні Марія Майструк. Великий асортимент і м'ясних блюд, і гарячих страв готовиться, також салати. І діти розраховують на кожен на свої кишенькові гроші. Можуть похарчуватися і на 3 гривні, можуть і на 12, і на 30, в залежності, в кого скільки є коштів. Полюбляють вареники ліниві, полюбляють відбивні курячі, котлети, печінку, рибу жарену, майже все.
Опорна школа в Летичеві утворилася у 2016 році з трьома філіями ВТГ. Цьогоріч, каже селищний голова Летичева Ігор Тисячний, провели оптимізацію, а дітей сіл Бохни та Грушківці перевели до Летичівської опорної школи. Вона наповнена новими навчальними засобами. Це бомбезна. В нас є те, що немає в місті Хмельницькому. Ми все робили для того, щоб наш учень йшов в вищий навчальний заклад, і йому це не було дико. Він бачив все, що є передове, все є в наших школах, і діти вміють цим користуватися. Два корпуси на території ліцею планують реконструювати. Це колишній гуртожиток на 60 місць, функція якого хочуть поновити. На базі іншого корпусу планують створити початкову школу. Загальна вартість проєкту реконструкції – 12,8 мільйонів гривень. Леся Боровець, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина. 18 художників, членів обласної організації Спілки художників України, представили 24 роботи у різних жанрах і стилях на камерній виставці подільських митців до Дня художника. Відкрилася виставка у фоє Суспільного мовника ЮА Поділля. Анна Скрипало стала членкинею Спілки художників нещодавно. Микола Леонтьєвич, я дуже захоплююся особливо його рисунком. Він взагалі тут більше представляє різьбярство, але мені дуже подобається його рисунок. Дуже він такий якісний, красивий, цікавий. Також Сєвцями і Ігорем, і його батьком дуже я захоплювалася. І також більшість художників Хмельниччини, які тільки попадали на виставки, всіх намагалися щось перейняти. Сучасні подільські художники відзеркалюють те, що нині відбувається у державі, вважає директорка обласного художнього музею Ольга Долінська. Сьогодні працюючі художники, вони є як рупором усіх подій, які відбуваються в нашій Україні. І всі ті негаразди, щасливі моменти не можуть пройти повз них. Відтак, свої враження від того вони викладають або на папері, або у скульптурі, або в живописі, графіки. І тому кожен глядач у кожній роботі знайде щось цінне, те, що він хоче від цього взяти. Нелі Павлова нещодавно мала власну персональну виставку. Сюди прийшла, аби привітати своїх колег зі святом і відмітити їх роботи. Будь-яка виставка і персональна, і колектив. Будь-яка виставка, персональна і колективна, дуже важлива для художника, тому що ти бачиш себе зі сторони, дивишся свої роботи, немовби іншими очима. І це допомагає в подальшому у творчості, в подальшому напрямку. Сподобались роботи дуже цікаві Антонюк, дуже цікаві роботи на Мистюк, Севець, оригінальна робота «Підводний світ» цивілізація. Потенціально на наших художників. Потенціал наших художників доволі сильний, виставляються у всіх країнах світу. Багато хто, в тому числі і ваш покірний слуга, і батько мій, виставляються багато років поспіль за кордоном. Об'їздили багато країн, тому потенціал нашого колективу дуже високий. Я рахую, що для мене честь працювати в такому колективі. Мій батько був одним із засновників наших майстерень, тому йде династія, як і Андрійчука. Син продовжує династію, так як і я. Зараз налічує наша спілка, обласна спілка, 40 членів національної спілки. Переглянути виставку митців Поділля можна до кінця місяця. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше інформації знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось.